Цікаві факти. Які із професій будуть потрібними за кілька років? Деякі із цих професій стають популярними вже сьогодні. А на найближче майбутнє їм пророкують особливий попит. Персональний бренд-менеджер. Він працюватиме над створенням іміджу своїх клієнтів, зокрема, через соціальні мережі. Щоб стати фахівцем у такій справі, потрібні знання у сфері піар-менеджменту, реклами та журналістики. Проєктувальник роботів. Попит на роботів із кожним роком збільшується, а отже, знадобляться професіонали, які вмітимуть їх створювати. Зокрема, потрібними будуть робототехніки, які працюватимуть у побутовому напрямку, наприклад, над створенням робота-прибиральника або робота-садівника. Дизайнер віртуальних світів. Найближчим часом зросте кількість охочих подорожувати віртуальними світами. Тож, знадобиться дизайнер віртуальної реальності, який матиме здібності художника і програміста. Проєктувальник розумних будинків. Знання та вміння у сфері програмування та IT-технологій допоможуть стати фахівцем, який розроблятиме системи управління домогосподарством без участі людини. IT-генетик. Прогнозують, що ця професія буде доволі популярною у найближче десятиріччя. IT-генетики складатимуть індивідуальні плани лікування та запобігатимуть хворобам на ранній стадії. Здобути потрібні знання можна не лише за кордоном, а й в Україні. Вчитель. Учителі створюватимуть індивідуальні навчальні програми, враховуючи потреби учнів для досягнення життєвого успіху. Шкільний дієтолог. Він навчатиме дітей правильному споживанню їжі та відповідатиме за те, щоб учні харчувалися відповідно до їхніх фізіологічних потреб. Інженер 3D-друку. Популярність 3D-друку набиратиме обертів, а отже цінними будуть фахівці у цій сфері. Робота може бути як технічною, так і більш творчою. До прикладу, можна стати дизайнером одягу та прикрас, котрі друкують на 3D-принтері. Дизайнер інтерфейсів. На таких фахівців буде попит, адже конкуренція між розробниками гаджетів та різноманітних додатків зростатиме. Тайм-брокер. Швидше за все, що кількість фрілансерів із роками збільшуватиметься, тайм-брокер допомагатиме продавати та організовувати їхній час. Щоб опанувати цю професію, знадобляться знання у сфері економіки та менеджменту. Цікаві факти.